Чи бувало у вас відчуття, що чим сильніше ви чогось прагнете, тим далі воно віддаляється? Що більше намагаєтеся втримати, тим швидше воно вислизає з рук? Чим дужче боїтеся втратити, тим сильніше цей страх починає керувати вами. І врешті-решт, ви виснажені не самим життям, а постійним напруженням від бажання все контролювати. Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю, яка може змінити ваше ставлення до бажань. Йдеться не про те, щоб відмовитися від мрій, а про вміння бажати легко, без тривожного очікування. Зупиніться на мить і згадайте, чого ви останнім часом так сильно прагнули. Новий кар'єрний етап, глибші стосунки, фінансовий прорив. А тепер щиро запитайте себе, чому я цього хочу? Якого почуття очікую, коли це станеться? І головне, що заважає мені відчути це вже зараз. Можливо, справа не у вашій меті, а в тягарі, який ви на неї поклали. Стоїки вчили, що внутрішня свобода починається з відмови контролювати те, що нам не підвладне. І саме про це ми сьогодні говоритимемо. Коли ви відпускаєте, все починає приходити. Не через магію, а тому, що життя легше тече, коли його не блокує нав'язлива потреба все контролювати. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу: «Я відпускаю контроль і обираю довіру. Я стоїк». Напишіть це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зробіть це, бо це доведено. Мозок пластичний, і коли ви пишете твердження з наміром, ви починаєте перепрограмовувати свій розум зсередини. Написання цього речення – це не просто жест, а спосіб засвідчити свою відданість собі. А тепер почнемо. Перше – парадокс пошуку. Чим сильніше ви намагаєтесь досягти спокою, тим більше породжуєте хаосу, бо надмірні зусилля стають перешкодою. Епіктет казав: «Не бажай, щоб усе йшло по-твоєму. Бажай, щоб усе йшло, як має бути, і матимеш мир». Але ми, навпаки, намагаємося підштовхнути життя, прискорити час, вимагати гарантій. І коли все не складається, як хотілося, розчаровуємось. Однак той спокій, якого ви шукаєте, народжується не у зусиллях, а у довірі. Уявіть озеро. Воно відбиває місяць. Варто занурити руки, намагаючись вхопити його відображення, і вода скаламутиться, зображення зникне. Але якщо просто зупинитись і подихати, вода заспокоюється, а місяць повертається. Життя працює так само. Те, що ви намагаєтесь контролювати, зі страху вислизає. Те, що приймаєте з довірою, приходить. Відпустити не значить здатися. Це значить змінити точку опори. Замість страху обрати ясність. І коли ви відмовляєтесь від одержимості контролем, щось всередині вас змінюється, напруга розсіюється, а те, що здавалось недосяжним, починає природно наближатися. Це не чарівництво. Це мудрість у дії. Стоїцизм не закликає відмовитися від мрій. Він закликає звільнитися від сліпої потреби все тримати у своїх руках. Справжня сила починається з прийняття. Коли дієте зі страху, реагуєте з розпачем. Коли дієте з довіри, приймаєте рішення з упевненістю. І саме це змінює ваші результати. Сенека казав: «Справжнє щастя – це вміння насолоджуватись теперішнім, не залежачи від майбутнього. Бо хто живе в мирі з теперішнім, не стане рабом того, чого ще немає». Заспокойтесь. Не женіться за щастям, наче воно десь сховане зовні. Воно з'являється тоді, коли ви перестаєте боротися з тим, що відбувається зараз.
Вам не потрібно благати про любов, доводити свою цінність чи нести почуття провини. Стоїчне прийняття – це не пасивність, це ясність, це фокус на суттєвому, це сміливість довіряти життю, не чіпляючись за ілюзію контролю. І коли ви це розумієте всередині вас, народжується нова сила, не гучна, а спокійна, спрямована. Можливо, саме зараз настав момент зробити цей крок. Напишіть: «Я обираю довіру». Це не просто фраза, це нове ставлення до життя. Як казав Енді Ворхол, як тільки ви перестаєте чогось прагнути, воно приходить. Друге. Те, що ваше, приходить, коли ви цілісні. Найбільша ілюзія – думати, що треба бігти за всім, щоб довести свою спроможність. Але правда в тому, що те, що по-справжньому ваше, не приходить, коли ви благально тягнетеся до нього. Воно приходить, коли ви наповнені у мирі з собою, у гармонії з цінностями, які практикуєте, у силі своєї присутності. Сенека говорив: «Ніщо не задовольняє того, для кого навіть достатньо замало». І це справжній ключ. Бо той, хто живе з тривогою, прагнучи довести власну цінність, ніколи не відчуває, що вже її має. І тому багато чого віддаляється не тому, що ви цього не заслуговуєте, а тому, що ще не дали собі справжньої цінності. Ви не можете очікувати стабільності від життя, якщо всередині вас панує розрив. Ви не можете будувати гармонійні стосунки, якщо весь час зраджуєте себе, намагаючись усім догодити. Ви не зможете притягнути достаток, якщо постійно дієте, наче саботуєте себе зсередини. У вашій цілісності світ знаходить опору. Саме коли перестаєте благати про увагу, починаєте плекати самоповагу. Коли замість крику за визнанням починаєте поважати себе мовчки. І навіть з рубцями, навіть у процесі життя це відчуває. Воно знаходить вас на півдорозі і дає вам те, що вже було вашим, не з жалості, а з відповідності. Третє. Постійна зосередженість на нестачі лише примножує її. Існує внутрішній стан, що часто залишається непоміченим – це фокус на відсутності. Саме він визначає те, що ми притягуємо у своє життя. Коли розум зосереджений лише на тому, чого бракує, на любові, що не прийшла, на грошах, які не з'явилися, на визнанні, якого не сталося, він підживлює відчуття постійної нестачі. Так ми несвідомо формуємо стан хронічної потреби, який позбавляє нас внутрішнього спокою та сили. Проблема не в тому, що ви чогось бажаєте. Проблема в тому, що ви живете з відчуттям, що всього бракує. Щоранку прокидаєтесь з думкою, ніби чогось суттєвого не вистачає. І це починає визначати ваш настрій, ваші дії, ваші рішення. Епіктет казав: речі самі по собі не турбують людей. Людей турбують їхні уявлення про речі. І найнебезпечніше з них – це думка: «Я зможу бути щасливим тільки тоді, коли…» Ця думка запускає невидиме коло. Чим більше ви думаєте про те, чого не маєте, тим глибше вкорінюєтесь у це як у частину своєї ідентичності. Це як у старій байці. Дві істоти йдуть тим самим шляхом. Одна муха сідає лише на бруд, бачить сміття скрізь. Інша бджола знаходить лише квіти, кольори, аромат. Світ був один і той самий, але погляд інший. Ваш розум працює так само. Те, на чому ви зосереджуєтесь, зростає. Якщо бачите лише нестачу, будете переконані, що нічого не вистачає. Але якщо вчитися бачити те, що вже маєте, що можете створити, все змінюється. Розум, зосереджений на нестачі, не бачить можливостей. Але коли ви змінюєте фокус із того, чого бракує, на те, що можете створити, ви більше не жебрак емоцій. Ви творець власної реальності.
Відпустити відчуття нестачі – це не значить, що все миттєво зміниться. Це значить, що ви перестаєте його живити. Щедрість починається як внутрішній стан і тільки потім стає зовнішнім результатом. Тож замість фрази «мені потрібно це, щоб бути щасливим» скажіть «я вже маю в собі все, щоб почати». І подивіться, що зміниться. Бо коли ви відпускаєте ідентичність людини, якій завжди щось бракує, ви починаєте жити як той, хто вже має. І світ відповідає саме на цю енергію. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. Приєднуйтеся до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення. Четверте, живіть так, ніби це вже сталося. Ви не притягуєте те, чого бажаєте з тривогою. Ви притягуєте те, що живете з узгодженістю. Розум потребує доказів. І той, хто поводиться, ніби ще чекає, лише підтверджує, що сам не вірить. Але коли ви починаєте крокувати, ніби точно знаєте, куди йдете, щось змінюється. Ви змінюєте частоту. Це не магія, це мислення. Хочете впевненості? Поводьтеся як людина, якій можна довіряти. Хочете, щоб вас поважали? Тримайтеся з гідністю. Хочете притягувати здорові стосунки? Станьте безпечним простором для інших. Епіктет казав: спершу скажи собі, ким хочеш бути, потім дій відповідно. Ось у чому суть. Багато людей чекає, поки з'явиться відчуття, щоб діяти. Але справжній рух починається навпаки. Спершу дієш, і тоді приходить відчуття. Хочете жити в достатку – практикуйте вдячність. Хочете жити в любові – будьте присутні. Хочете спокою – припиніть самі собі заважати старими історіями. Не потрібно чекати, поки світ зміниться. Змініть енергію, з якою в ньому з'являєтесь. Бо коли ви перестаєте бути тим, хто благально просить, і стаєте тим, хто створює світ, починає відповідати зовсім інакше. Це не випадковість. Це тому, що ви нарешті почали резонувати з частотою того, чого бажаєте. П'ята роль – довіри. Довіряти не означає сидіти, склавши руки. Це мати відвагу діяти, навіть коли серце б'ється швидше. Це крокувати в темряві з упевненістю. Навіть коли не бачите цілого шляху. Справжня довіра – не пасивність і не наївність. Це тихий вибір. Це внутрішня сила, яка шепоче: «Я ще не знаю, як буде, але знаю, що впораюсь». Епіктет казав: «Нас тривожать не самі події, а наше тлумачення цих подій». І саме тут проявляється довіра. Вона починається тоді, коли ви змінюєте спосіб, яким реагуєте на те, що не можете контролювати. Коли відпускаєте потребу все тримати під контролем, що залишається? Ви. Ваша присутність. Ваша здатність зустріти цей момент з гідністю. Стоїчна довіра – це не сліпа віра і не поверхневий оптимізм. Вона будується з практики. Вона зростає кожного разу, коли озираєтесь назад і бачите: те, що здавалося кінцем, стало початком. Те, що вас зламало, сформувало вас. Те, що вийшло з-під контролю, навчило більше, ніж усе, що йшло за планом. І тут мудрість Алана Вотса звучить надзвичайно точно. Коли намагаєтесь утриматися на поверхні, тонете. Але коли дозволяєте собі зануритись, спливаєте. Оце і є довіра. Коли перестаєте боротися з теперішнім, він починає підтримувати вас. Коли довіряєте, розум заспокоюється. Ви більше не витрачаєте енергію на те, щоб передбачити непередбачуване.
Ви більше не виснажуєтесь, намагаючись керувати кожною людиною, кожною ситуацією, кожною відповіддю. Ви дихаєте глибше, бо нарешті розумієте. Ваше завдання – дати найкраще із себе. Все інше не у ваших руках. Марк Аврелій писав: «Приймай без пихи, відпускай без прив'язаності». Саме так і виглядає довіра відпустити те, що не належить вам, і спрямувати силу туди, де вона справді може щось змінити. І знаєте, що тоді відбувається? Ви перестаєте страждати наперед. Ви краще спите, ви уважніше слухаєте, ви стаєте присутнішими, ціліснішими, вільнішими. Ви починаєте помилятися спокійніше, бо вже не вимагаєте від себе досконалості. Ви живете з більшим миром не тому, що все вирішилося, а тому, що стали достатньо сильними, щоб іти далі, навіть коли все залишається невизначеним. Тож сьогодні не вимагайте відповідей. Не намагайтеся вгадати майбутнє. Просто зробіть наступний крок впевнено, усвідомлено і спокійно. Це і є суть довіри йти, навіть не маючи жодних гарантій. 6. Як застосувати спокій у реальному житті. Усвідомити – це перший крок. Але справжнє перетворення відбувається тоді, коли ви починаєте жити цим. Говорити про довіру, прийняття, життя тут і зараз – це звучить красиво, навіть надихаюче. Але як це зробити, коли рахунки потрібно сплатити вже завтра? Коли серце ще болить? Коли все навколо кудись біжить, а ви відчуваєте, ніби відстали? Ось тут стоїцизм перестає бути теорією і стає внутрішньою силою. І перше, що треба практикувати щодня – це розуміння. Спокій не народжується з контролю, він народжується з ясності. А ясність вимагає присутності. Перш ніж намагатися повністю змінити світ довкола, просто зупиніться і подивіться всередину. Подивіться чесно, що саме вас стримує, що ви намагаєтеся втримати, що не готові відпустити. Можливо, це людина, яка пішла, а ви чіпляєтеся за неї, бо не хочете відпустити. Можливо, це ідеал, який давно втратив сенс, але ви його тримаєте з гордості. Можливо, це болючий спогад, який ви не готові пробачити. А можливо, це просто страх починати знову. Біль посилюється, коли ви опираєтесь тому, що вже сталося. Але щось починає змінюватись, коли ви чесно визнаєте «ось де я є». І хоча це не те місце, де я хотів би бути, саме звідси я можу почати. Хочете приклад? Уявіть людину, яка щойно втратила стосунки. Бажання все повернути, виправити, відмотати час здається непереборним. Але спокій приходить тоді, коли ця людина має мужність сказати «усе закінчено». І хоча я ще сумую, настав час припинити намагатися врятувати те, чого вже немає. Це не означає ігнорувати біль. Це означає обрати не тонути в ньому, а піднятись, вдихнути, подбати про себе. Перестати бігти за минулим і почати крокувати до майбутнього. Ось де починається справжнє відновлення. Крок за кроком. Нова рутина. Справжня підтримка. Новий погляд на себе не як на покинутого, а як на того, хто знову знаходить себе. Це присутність, це сила. Або інший приклад – хтось втратив роботу. Розум панікує. Уява малює катастрофу. Людина починає метушитися, хапатися за все. Але спокій починається тоді, коли вона сідає і каже собі «Гаразд, це сталося. Минулого я змінити не можу, але сьогодні можу оновити резюме. Можу скоротити зайві витрати, можу звернутись за підтримкою, можу переосмислити шлях». Ось у цьому переході між панікою та присутністю і народжується справжня сила. Марк Аврелій писав: «Те, що є перед тобою, достатньо. Дій, просто дій.
не як той, хто втікає, а як той, хто обирає. І щоразу, коли розум тікає в тривожні «а якщо?», повертайте його одним простим, але потужним питанням. Що я можу зробити зараз з тим, що маю? Іноді відповідь буде «наведи лад у кімнаті», «подихай 2 хвилини без екранів», або просто випиши на аркуші всі свої емоції, навіть якщо це боляче. Ці маленькі дії, як якорі. Вони повертають вас у теперішній момент, єдине місце, де відбуваються зміни. І коли здається, що хаос більший за вас, згадайте одну з найглибших істин стоїцизму. Не подія руйнує вас, а ваше судження про неї. Тому бережіть свої внутрішні слова. Не кажіть собі «це неможливо витримати». Скажіть «це те, з чим я маю впоратись сьогодні». І подивіться, як змінюється ваша постава. Бо впливає не лише те, що ви думаєте, а й як ви це промовляєте до себе. Дуже часто ми страждаємо не від самого болю, а від того, як себе порівнюємо, критикуємо, змушуємо бути швидшими, сильнішими, досконалими. Саме з цього народжується тривога, провина, відчуття, ніби ви відстаєте. І все це душить ваш спокій. Поважайте свій ритм. Не порівнюйте себе. Не намагайтесь пробігти марафон у темпі того, хто вже на 30-му кілометрі. Розумійте, кожна квітка цвіте у свій сезон. Сенека писав: «Не тому речі складні, що ми не наважуємось. А ми не наважуємось, тому вони здаються складними. А наважитися іноді означає просто продовжити, навіть повільно. Ці практики – це не магія, але вони творять дива. Диво в тому, що ви більше не раб зовнішньої метушні. Ви починаєте будувати внутрішню силу. І коли це стається, вам більше не треба бігти за всім. Те, що ваше, саме відчуває вашу рішучість і приходить до вас. 7. Сприйнятливий розум – це сильний розум. Є велика різниця між тим, щоб щось щиро бажати, і тим, щоб стати заручником цього бажання. Коли ви прагнете з рівновагою, дієте мудро. Але коли бажання перетворюється на одержимість, воно починає пожирати вашу енергію, увагу і спокій. Усе навколо вас обертається навколо однієї думки, і ви втрачаєте здатність бачити, що вже є поруч, бо фокусуєтесь лише на тому, чого, як вважаєте, бракує. Стоїцизм навчає нас спостерігати за думками з відстані, з ясністю. Епіктет казав: «Не дозволяй думкам захоплювати себе, просто спостерігай за ними». Саме в цьому полягає сила сприйнятливого розуму. Сприйнятливий розум – це не пасивність. Це здатність не чіплятись за кожну думку, ніби вона єдина правда. Це вміння не намагатись контролювати неконтрольоване. Це готовність жити теперішнім з легкістю, без нав'язливої потреби передбачити майбутнє, щоб почуватися в безпеці. Коли ви в одержимості, ви більше не бачите реальність, ви бачите тривогу. Дивитесь на все крізь призму нестачі, терміновості, порівнянь. І чим більше сили вкладаєте в це, тим більше напруження відчуваєте. Тим далі опиняєтесь від внутрішнього спокою. Але коли ви зупиняєтесь, дихаєте, дозволяєте розуму просто спостерігати, щось змінюється. Ви починаєте бачити речі такими, якими вони є, а не такими, якими їх змальовує ваш тривожний розум. Ви міняєте ілюзію контролю на ясність прийняття, і це звільняє. Сприйнятливий розум як відчинене вікно. Він дозволяє вітру заходити, світлу проникати, новому траплятися. Він не намагається зупинити дощ, не закриває двері перед несподіваним. І це не означає жити без цілей. Це означає йти своїм шляхом спокійно. Не плутати результат із власною цінністю. Не плутати досягнення з гідністю. Не плутати контроль із впевненістю. Ви дієте з наміром, але приймаєте з мудрістю.
Ви докладаєте зусиль, але не виснажуєтесь, намагаючись змусити те, що не залежить від вас. Урок простий. Перестаньте одержимо думати про те, чого не маєте, про те, чого прагнете. І дозвольте цьому прийти до вас тоді, коли буде на це час. Бо коли ви перестаєте тиснути шлях, розкривається сам. Коли ви перестаєте гнатися те, що має бути вашим, знаходить дорогу до вас. Сприйнятливий розум – це уважність до суттєвого, це чутливість до теперішнього, це відкритість до знаків життя, до тих маленьких чудес, які помічають лише ті, хто навчився сповільнюватись. І тут мудрість вчителя-монаха Тіт Нят Хана проливає світло. Відпускання дарує свободу. А свобода – єдина умова для щастя. Якщо в нашому серці ще є прив'язаність, гнів, тривога чи одержимість, ми не можемо бути вільними. Тому відпустити контроль – не слабкість. Це зрілість. Це створити простір, щоб бачити далі. Це припинити воювати з реальністю і почати плисти разом із нею. Найважливіші речі у вашому житті не прийдуть тоді, коли ви їх вимагатимете. Вони прийдуть тоді, коли ви будете до них готові. А бути готовим – це і є бути сприйнятливим. Це бути свідомим. Це бути в мирі з теперішнім. Тож вдихніть. Відпустіть напруження. Відпустіть поспіх. І найголовніше – відпустіть страх. Напишіть «Мій розум у потоці». Це ваш особистий вибір на користь миру. Це перший крок до життя з легкістю, ясністю, свободою. 8 перепони, які заважають довіряти і відпускати. Усі говорять про те, як важливо відпустити. Довіряти процесу, не контролювати все. І в теорії це звучить просто, навіть легко. Але на практиці, коли приходить реальний момент відпустити когось, припинити намагання щось утримати, визнати, що ситуація вже не у ваших руках, всередині вас щось пручається. Цей спротив внутрішній. І майже завжди він маскується під самозахист. Наче триматися за хаос безпечніше, ніж глянути в порожнечу нового початку. Але саме це і тримає вас у пастці. Одна з перших перепон – це страх. Страх втрати, страх невдачі, страх, що відпустивши, залишитись із порожніми руками. Але подумайте щиро, скільки разів ви трималися за щось так сильно, що навіть не помічали, як це вас душить? Це як стискати колючу гілку. Чим дужче стискаєш, тим болючіше. Епіктет казав, нічого великого не знищується зовнішніми втратами, лише нашою думкою про них. Ви не мусите втрачати те, що цінне. Але, можливо, настав час відпустити думку, що цінність – це лише те, що залишилося будь-якою ціною. Бо іноді саме відпускання – єдиний спосіб врятувати те добре, що ще залишилось. Навіть у вас самих. Ще одна тонка перепона – нетерплячість. Ми живемо в часі поспіху, цілей, порівнянь. Ми хочемо результатів раніше, ніж визріє процес. Але спокій – це не бездіяльність. Це присутність усвідомлення. Уявіть собі дерево після обрізки. Воно виглядає голим, порожнім, зламаним. Але саме в тиші очікування зароджуються нові пагони. Вартісні плоди не з'являються криком. Вони визрівають у свій час. І це потребує віри. Не сліпої, а віри того, хто знає, невидиме сьогодні стане видимим завтра. Ще один ворог спокою – жорсткість. Біль, який виникає тоді, коли життя не відповідає уявленому сценарію. Але чи справді життя вас розчарувало? Чи, можливо, це були ваші очікування, які стали надто великими?
Це як будувати пісочний замок і злитися на море. Проблема не в припливі, а в ілюзії постійності. Занадто багато очікувань перетворюються на невидимі ґрати. І дуже часто ми страждаємо не через те, що сталося, а через картинку, яку самі собі намалювали, як усе мало б бути. Сенека писав: «Якщо хочеш, щоб усе відбувалося так, як ти задумав, ти будеш нещасним. Але якщо приймаєш те, що дає життя, знайдеш спокій». Гнучкість – це не слабкість. Це емоційна мудрість у дії. Гординя – ще один блок. Вона нашіптує: якщо відпустиш, значить здався. Але відпустити – це мудрість. Це смирення. Це визнання, що ми частина природи, а не вище за неї. І як усе у природі, ми проходимо цикли, етапи, пори. Коли намагаємось щось форсувати поза цим ритмом, нічого не рухається. Не тому, що не вистачає зусиль, а тому, що ми не в гармонії з реальністю. Згадайте електрику. Ви її не бачите, але якщо доторкнетесь, не туди відчуєте на собі. Життя так само. Ігнорувати його закони не прискорює процес, а лише все ускладнює. Коли це розумієш, починаєш діяти не як той, хто все контролює, а як частина великого механізму. І тоді все знову починає рухатись. Без тиску, без надриву. Але за всіма цими перешкодами ховається одне бажання – бажання контролю. Контролювати почуття інших, контролювати час, контролювати хід подій. Та життя не інженерний проект. Воно річка. І той, хто намагається втримати воду в долонях, виснажується і втрачає найголовніше. Вам не потрібно відпустити все одразу. Почніть із малого. Відпустіть сьогодні одну вимогу, завтра одне судження. Розмову, яка завжди заходить у глухий кут. Це як полегшити наплічник у дорозі. Вам не треба викидати все. Просто залиште те, що більше не допомагає йти далі. І подивіться, світ не зруйнується. Навпаки, щось нове почне рости всередині. Легкість, ясність, свобода. І нарешті одна поширена пастка думати, що відпустити означає не піклуватися. Але це спотворення. Коли ви відпускаєте з усвідомленням, ви піклуєтесь ще глибше. Не з нестачі, а з присутності. Не з прив'язаності, а з любові. Це різниця між тим, щоб тримати когось за руку і тягти його за плечі. Перше – підтримка. Друге – задушення. Відпустити – значить довірити. А довірити не значить скласти руки. Це означає діяти там, де це справді має значення. Тут, зараз, усередині себе. 9. Як отримати бажане. Більшість людей одержимі результатом. Хочуть успіху, хочуть щастя, хочуть визнання. Але забувають про найголовніше. Ви не маєте контролю над результатом. Ви маєте контроль лише над процесом. Ось чому так багато людей розчаровуються, виснажуються, здаються. Вони вкладають усю свою енергію в те, що не підвладне, і забувають про те, що справді може все змінити. Коли ви відчуваєте, що застрягли в цьому колі, коли бажаєте занадто, чекаєте занадто, вимагаєте занадто, саме тоді час зупинитись. Час зламати цей шаблон. Повернутися до себе. Згадати, що справді важливо. Одна з найпотужніших стратегій, яку я колись почув, належить автору Райану Мансі. Вона звучить просто: «Зосередьтесь на діях, а не на результатах». Ця фраза може здатись очевидною. Але якщо ви почнете жити за цим принципом, вона докорінно змінить ваше сприйняття життя. Бо результат – це наслідок, а дія – це вибір. Ви не контролюєте, чи отримаєте підвищення, але ви можете сьогодні дати максимум у своїй роботі. Ви не контролюєте, чи вас любитимуть,
але ви можете плекати здорові стосунки. Ви не контролюєте, коли щось трапиться, але ви можете бути готові, коли воно настане. Стоїцизм завжди наголошував на цьому. Не витрачайте життя, чекаючи, що світ щось вам дасть. Натомість подаруйте себе світу у найкращому вигляді. З дією, з фокусом і з присутністю. Бо чим сильніше ви чіпляєтесь за бажання досягти чогось там, тим далі воно здається. А чим глибше ви вкорінюєтесь у теперішній момент, у те, що можете зробити, тим швидше будується шлях. Можливо, ви не отримаєте все відразу. Але якщо продовжуватимете сіяти з ясністю і наполегливістю те, що ваше, обов'язково проросте. Не випадково, а тому, що ви діяли зі змістом. Тому довірте собі. Вірте, що ви гідні прийти туди, куди прагнете. Але фокусуйте свою енергію не на тому, чого ще не маєте, а на тому, що можете зробити прямо зараз. Звільніть себе від тягаря очікувань і замініть його на силу відданості. Бо чим більше ви думаєте про успіх, тим рідше він трапляється. Але чим більше ви дієте з наміром, тим частіше успіх приходить тихо, але впевнено. Іноді те, чого ви так довго шукаєте, вже поруч. Просто чекає, коли ви сповільнитеся, відкриєте серце і дозволите собі прийняти, не намагаючись усе контролювати. І коли ви це зробите, життя почне розгортатися. Не тому, що ви його примусили, а тому, що ваш внутрішній мир його запросив. І саме тут мудрість Віктора Франкла стає стрілою, що влучає прямо в ціль, не цілись в успіх. Чим більше ви будете його ціллю, тим далі він буде. Бо успіх, як і щастя, не можна переслідувати. Він має з'явитися сам, як наслідок. І щастя так само. Тож дозвольте йому статися. І тоді з часом ви побачите, успіх сам почне шукати вас. Лише тому, що ви перестали на ньому зациклюватись. Ось у чому суть. Відпустіть, дійте. І дозвольте всьому бути. Життя не потребує зусиль, щоб його змусити. Воно розквітає, коли ви перестаєте йому опиратись і починаєте бути у ньому повністю. Дорогі глядачі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі.